Напередодні професійного свята працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства України в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відзначили усіх працівників цієї сфери, вручили відзнаки, почесні грамоти та подякували за гідну службу. Автомобіліст – професія особлива, своїми традиціями, характером та укладом. Це напружена і в той же час почесна праця, що вимагає високої фізичної та емоційної самовіддачі, професіоналізму і таланту. Саме серед автомобілістів такі поняття, як взаємопідтримка, честь і гордість за свою професію, відчуття ліктя мають особливе значення. В прикордонній академії за кермом професійно працюють близько 100 фахівців. Від них залежить мобільність та швидкість роботи прикордонників. Роль автомобілістів є виключно важливою, оскільки ми забезпечуємо мобільність. Вона важлива у всіх сферах життя суспільства. Я хотів би привітати увесь персонал нашої академії з Днем автомобіліста та дорожника. На транспорті прикордонники виконують найважливіші завдання – патрулювання кордону, відправлення на пункти пропуску, виїзди для проведення спеціальних заходів. Тож бажаємо безпечної їзди, надійної роботи, а також здоров'я та успіхів у праці.